І знову Україна переходить на зимовий час. Попри усі розмови про скасування переведення годинника, цього місяця стрілку доведеться повернути на годину назад. Як безпечно адаптуватися до традиційних змін, розкаже Ольга Нестерук. Перехід на зимовий час в Україні традиційно відбувається в останню неділю жовтня. Тому 29 числа о 4 ранку стрілку годинника варто перевести на годину назад. Такі зміни відбуваються саме в неділю, аби не створювати для українців незручностей посеред робочого тижня. А ще, аби ми мали змогу адаптуватись. Адже, за словами медиків, перехід на зимовий час впливає на організм. В цей період перевід годинника найбільше впливає на дітей, школярів та літніх людей. Це пов'язано з тим, що наш організм вже привик до даних біоритмів. І коли перевід годинника відбувається, наше життя трошки змінюється. Найбільше страждають люди з хронічними хворобами. Це перш за все серцево-судинні хвороби, ішемічна хвороба серця та гіпертонічна хвороба. Аби адаптуватись до переходу на зимовий час, потрібно приблизно 2 тижні. Цей період, що ми можемо зробити, що від нас залежне, це ми можемо помалесеньку лягати швидше, спати швидше, просинатися. Бажано більше гуляти на свіжому повітрі, збільшувати свій раціон овочів, вживання овочів та фруктів і збільшити, можна використовувати дихальні вправи, медитацію для того, щоб покращувався настрій, і так ми поступово адаптовувалися до цих змін. Процес переведення годинника в Україні відбувається ще з 1981-го. Основною метою змін у той час стала економія штучного освітлення. З часу впровадження такого переходу слід рахувати кілька моментів. Перший момент – це з використанням LED-ламп. Якщо і була економія до того, то ця економія зменшилася в 10 разів. Те ж саме про структуру енергоспоживання, якщо колись освітлення займало більшу частину електроспоживання у будівлях, ну і загалом в Україні, то з розвитком технологій це їх відсоток зменшився також в рази. Люди мають дуже багато побутових приладів, які споживають в рази менше, ніж освітлення. Тому на сьогодні про значну економію під час переходу на зимовий час говорити не варто, зазначають експерти. Насправді світловий день 8-10 годин, і більшість цього часу ми проводимо не вдома. І розуміємо, що цей час освітлення, яке ми витрачаємо на освітлення, воно переноситься просто з вечірнього часу на ранковий чи навпаки. Тобто зимою економія мінімальна. До переведення стрілок годинника прикарпатці ставляться по-різному. Я позитивно ставлюся. Мені якось легше на зимовому часі. Якось не задумувалася, як я, і мені комфортно ніби. Повинен бути один час. Чому? Тому що колись люди жили при одному часі, я в тому числі жив, а потім стали переводити, це тільки нервотрепка для людей. Негативно ставлюсь. Як було колись, я хочу і все. Я тільки так. Питання відмови від переходу на літній та зимовий часи у Верховній Раді піднімали уже неодноразово, але поки воно залишається відкритим.